Привіт, друзі. Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Дружина українського співака Віктора Павліка та відома блогерка Катерина Реп'яхова на своїй сторінці у соцмережах нещодавно розповіла про подарунок, який вона отримала від свого чоловіка з нагоди їхньої восьмої річниці знайомства. Подарунок від Віктора Павліка вразив не тільки саму Катерину, а й шанувальників пари. За словами Катерини, на восьму річницю їхнього знайомства Віктор подарував їй ніщо інше як новенький п'ять iPhone Pro Max, вартість якого на ринку становить від 60 до 95 тисяч гривень за один пристрій. Вона розповіла, що сама, ймовірно, не придбала б собі такий телефон, принаймні зараз. Оскільки чоловік поїхав на гастролі, ми вже відсвяткували річницю нашого знайомства. Чоловік подарував 15-й iPhone. Я взагалі спокійна до нових айфонів і в житті б не купила собі 15-й Зараз, якби не Віктор. У мене були 13-й, і, 13, і 12-й. Чесно сказати, 12-й я люблю набагато більше. Поділилась Катерина. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях. Поки телефон налаштовували, Катерина та Віктор вирішили не втрачати часу та відзначили святковий день, покаталися на метро та відвідали кав'ярню, яка має особливе значення для них і пов'язана з приємними спогадами. Ми залишили айфони для того, щоб перекинути всю інформацію з одного на інший, і поїхали кататися в метро. Потім ми пообідали в кафе, в якому останній раз були близько чотирьох років тому. Приємні спогади з цієї кав'ярні додала Катерина. Нагадаємо, нещодавно на своїй сторінці в інстаграм. Блогерка та дружина співака Віктора Павліка Катерина Реп'яхова відверто поділилася своїми думками щодо свого зовнішнього вигляду зі своїми фанатами. Вона зазначила, що дратують її боки талії і вирішила вжити заходів, щоб змінити цю ситуацію. Раніше Катерина Реп'яхова поділилася тим, що вперше в житті вирішила відвідати антицелюлітний масаж, який, як вона вважає, може допомогти позбутися цього недоліку. Вона вирішила не тільки розповісти про це, але й показати своїм фанам результати першого сеансу масажу. Ви знаєте, що я займаюся спортом мінімум тричі на тиждень. Трохи контролюю харчування, але ці боки не сильно хочуть іти, тому дуже хочу підключити масажі. Розповіла Реп'яхова. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.